піротехнічні та кінологічні розрахунки рятувальників, перевіряють залишки будівель на предмет знаходження там людей. Є ймовірність, що там можуть знаходитися 18 чоловік. На даний момент статистика не змінилася. Загиблими є 23 особи, в тому числі 3 дитини. Госпіталізовано 73 особи і 4, серед них 4 дитини. Де журналіст, так? Так. Де журналіст? За оновленою інформацією, ми розуміємо, що сюди було 3 прильоти ракет, тому що попередньо експертами знайдені залишки 3 двигунів ракет. 2 ще ракети були збиті в Вінницькій області нашими силами ППО. Щоб відправляти ракети по невоюючому місту, по цивільним об'єктам і вбивати дітей, жінок і взагалі просто українців можуть робити тільки негідники, які будуть точно сидіти в тюрмі. Скажіть, і ми це доведемо.